У залі Довгинцівської райради – найрозумніші випускники та їхні наставники. Їм довелося пройти чимало випробувань, щоденно працювати. Утім, все позаду. Тести складені на відмінно, з планами на майбутнє визначились. Я склала всі три предмети на 200 балів. Я розпочала підготовку до навчання ще з 5 класу, але коли я вже у 8-му вирішила, до якого вищого навчального закладу я бажаю вступити, то я розуміла, що для того, щоб точно туди вступити, треба як мінімум 198 балів або вище для того, щоб вже точно вступити туди на бюджет. Тому я дещо очікувала такий результат. Випускники кажуть, попри всі труднощі, змогли досягнути бажаного. Власним прикладом довели – дистанційне навчання – не завада на шляху до отримання якісної освіти. Склав лише один предмет з математики на 200, але я був впевнений, що здам його, тому що навчався в технічному класі. Були складнощі з історії, бо багато портретів, але з портретами я не лажу, тому були складнощі. Але все ж таки намагався і зміг підняти на високий бал. Кілька тижнів були дуже стресовими, але мені вдалося взяти себе в руки і якось опанувати себе і почати готуватися. Ми змогли це зробити і за наш внесок, як і в історію Кривого Рогу, як випускники, 200-бальники, це теж дуже важливо. Цьогоріч в Довгинцівському районі 17 200-бальників і 39 медалістів. Такі результати значно вищі, ніж минулорічні. Показатели учителей и учеников, которые сейчас во время войны, они на порядок выше, чем были до этого. Некоторые говорят, это связано с онлайн-обучением, и дети, может, больше могут подготовиться, но на самом деле, мне кажется, это стимул и стремление показать и доказать, что мы лучшие, мы это делаем, и мы видим сегодня налицо эти результаты. Я знаю, что по городу более 150-200 бальников в целом по городу. Для сравнения, в прошлом году это было в 3 раза меньше. Поэтому стимул и потенциал в военное время у нас очень высокий. За високі досягнення учнів нагородили сьогодні і їхніх вчителів. Я дуже дякую своїм учням, які все-таки отримали ці 200 балів. Я їм бажаю у цей складний час обрати для себе такий шлях, щоб вони могли себе реалізувати, щоб їх цінили. Я їм вже говорила, що наша нація – це сильна нація. Рівняйтесь на нашого президента. Юлія Вітряк, Олексій Правицький. Цей день.